грав Дракула, відьми, зомбі та інша нечисть. У столиці сьогодні відгуляли дуже нетрадиційне тематичне весілля. Наречені та їхні гості вбралися у яскраві костюми та загримувалися так, що деякі перехожі навіть хрестилися. Молоді люди вдалися до незвичайних образів, бо хотіли, щоб їхнє весілля усім запам'яталося. І це їм, схоже, вдалося. Гример Олена вже годину чаклує над образом нареченої. Замість ніжного макіяжу – павутина навколо очей і криваво-червона помада. Трішки більше часу займає, ніж звичайно наречена будуть. Є ще малюнки деякі. Перше весілля таке бачу. Обранець Мар'яни грав Дракула. На ньому вампірський плащ і циліндр. Ну, мама, правда, в шокі. Ну, нічого. Вона согласна вже. Кусивши свою наречену, грав сподівається на вічну любов. А Мар'яну кусали? Так, кусав багато, ну і ще повинен ще раз укусити. Білу сукню наречена доповнила чорними елементами. В тому і суть, що ми будемо особливі. Всі якби класичні свадьби, а от у нас буде така. Поки молода чепуриця, до будинку підтягуються гості. Відьми, зомбі і священник теж із того світу. Достав спеціально костюм, спеціально туфлі, все приготував. Ну, прийшлося назад повісити шкаф і шукати щось інше вже. На веранді нечисту силу пригощають чимось червоним. Віно. Красне кріплене. Єдина, кого не вдалося умовити на перевтілення – це матір нареченої. Про те, що діти будуть виглядати по-іншому, Олександра Іванівна дізналася лише вчора. Із зятем вампіром жінка вже встигла порозумітися. Впевнена, вона йому все одно не по зубах. А ще зять не знає, хто така теща. Може, вона ще тих кровей. Так що, я думаю, ми з ним знайдемо общий язик. Від традицій не відмовлялися. Щоб викупити наречену, свиті графа Дракули довелося діставати гаманці. По 50 раз. По 50 доларів. Побачивши стільки нечистої сили, перехожі біля рацу і всміхалися, і хрестилися. А таких бачила, ну таких не бачила, як оце чортяки. Там он стоит как дьявол во плоти. Это замечательно, это тоже надо, потому что в нашей жизни так мало всего, ну, положительного. А от в будинку урочистих подій нетрадиційній парі ані скільки не здивувалися. Таких тут розписують вже не вперше. Мужчина переодівався в жінку, а жінка в мужчину. Тоже ну, костюм типу такий був інтересний, велюровий. Весільна церемонія була традиційною із рушником, короваєм та шампанським. Далі грав Дракула із новоспеченою дружиною планують зажити звичайним життям і, як годиться, завести дракулят. Двоє діток. Мальчик і дівчинка. Гостей молодята вирішили більше не шокувати. На святковому банкеті їх пригощатимуть традиційними стравами, але декому обіцяють підкласти до тарілки павуків.